досить давно чекали ці роботи. Процедура у нас була проведена по всій дорозі. Сьогодні підрядник приступив до виконання робіт по вулиці Кармелюка. Це проблемний участок. Виїзди Сміли, всі його прекрасно знають, особливо хто їде в сторону Березняків, Великої Ябунівки і далі. Дані роботи розпочати сьогодні, підготовчі роботи. Проектом передбачено влаштування біля 2400 квадратних метрів асфальтобетонного покриття, встановлення лотка для відведення води в зливову каналізацію. Потім у нас на цьому тендері є економія, ще біля 300 тисяч. Ми плануємо далі закінчити ці роботи повністю до виїзду зі Сміли в сторону Великої Ябунівки. Як довго можуть тривати ці роботи? Ну, все залежить від погодних умов. Якщо у нас буде нормальна погода, роботи будуть виконуватись дуже швидко. Якщо буде у нас за дощі, то, ну, звичайно, буде трохи затримка. Але роботи розпочатися дуже приємно. Ми її теж чекали, ці роботи. Думаю, що у нас, ну, все вийде. В цьому проблемному участку, на який скаржаться і мешканці, і автоперевізники, багато скарг на цей участок, ми почали роботи. Зараз виконується профілювання дороги, потім буде засипатися ЩПСом, щільна піщана суміш, вирівнюючий слой, потім асфальт і лотки водоодвідні. Ну, тобто це за пару годин вже машинам буде легше проїздити цю ділянку? Звісно. Це просто тимчасові зовсім не зробити? Так, це підготовка до засипки основи. Раніше працювали, і що ви знаєте про історію? Працював в Деді. Тут цю дорогу вже робилася не один рік, не один раз. От. І ненадовго вистачало? А тут нема водовідведення. Угу. Тут нема води, куди діватися, вода розбивається. А зараз, коли зроблять водовідведення, то буде якісне? Будуть лотки лежитися, ось в цю лінівку буде вода відводиться. І це дасть довше стояти дорозі? Ну так. Да. Бо перший враг дороги – це вода.